Так, ну а прямо зараз у нашій студії з'явиться гурт «Кошки, мишки». Ну і перед тим, як насолодитися їхньою музикою, пропоную дізнатися про них трішечки більше. «Кошки-мишки» – одеський молодіжний гурт напрямку панк-рок. Незважаючи на різницю у віці і абсолютно різні національності, друзі добре і злагоджено працюють. Адже у них є спільна мета – показати свою музику усьому світу. І вони роблять все можливе на шляху до її здійснення. У травні цього року група відіграла свій перший концерт в Одесі, після чого їх покликало до Києва на фестиваль «Відлуння підпілля». А вже пару днів назад вони відіграли свій перший опен-ейр у центрі міста. Друзі, ми вас вітаємо. Гурт «Кошки-мишки» вже в нашій студії. Будь ласка, проходьте. Майже в нашій студії. Будь ласка, проходьте. Доброго ранку. Як ви гарно виглядаєте, такі яскраві. Чудово. Так, по-перше, давайте, хочу, щоб ви розповіли взагалі про вашу творчість. Як давно народився гурт? Неофіційно в октябрі, але був зовсім другий состав. Ребята, які зараз зі мною грають, взагалі не грали. А так, офіційно з февраля. У нас з'явився звукорежисер. Мы начали записывать песни, потом менялся состав, у нас пришла новая вокалистка. Вот так, получается, с февраля. Слухайте, ну ви дуже молодий гурт, і давайте от так, щоб ми краще вас дізнали, про вас дізналися, ми для вас такий невеличкий бліц приготували. Давайте ми будемо вам задавати питання короткі, а ви будете на них... Давайте по черзі, так? По черзі, угу. Давайте. Давайте. Найулюбленіша пора року? Весна. А ваша? Лето, наверное, весна. Так, лето тяжело выбрать, каждая по-своему. Давайте теперь я с вас начну и буду актуально. Найулюбленнейший фильм? Мне очень трудно что-то выбрать одно. Наверное, за последнее. Мама. Мне очень понравилась Круэлла, последний фильм. Он прям очень крутой. Какая ежа вам подобается наибольше? Здоровая, ничего жирного. Суши. Супер. Чему кошки-мышки? Это лучше я. Я просто случайно сказала. Меня называют мышью года два. И я случайно сказала, а потом вот мы нашли девочку. Арабская которую... киска в инстаграме, вот. Она сразу поняла, что мы должны играть вместе. Вот. Потому что кошки-мышки. Что умеете готовить? Да, десерты арабские. Очень классно готовим вообще. Я все, кроме макарон. Макароны – это моя слабость. Просто не умею вообще. Яка ваша улюблена тварина? Мышь. Ваша? Тигр, наверное. Тигр? Да. А что вас спросили? Вы правильно все відповіли. Продолжим. Да. А мы уже закінчили це питання. Тоді найулюбленіша пора року. Так що спрашували? Спрашували. Я що питала? Тоді в мене теж закінчилося. Тому в мене теж закінчилися питання всі. І, так, чесно кажучи, і тигр та миш. Вже, дуже знаєш... цікаве поєднання у вас таке виникає, знаєте? А як часто взагалі у гурті, ну, бувають такі творчі суперечки? У вас часто буває таке, що ви грюкаєте барабанами просто з того, що так... Нет, сама. Прям так нет. Мы с звукорежиссером своим очень часто ссоримся. Вот постоянно у нас какие-то разногласия. Мулан, Алла Пугачева и барабанщица Кис-Кис. Да, вот нас так очень часто сравнивают с группой Кис-Кис. Дівчата, ну ми вже готові послухати вашу творчість, ваші пісні. Ми запрошуємо до нашої імпровізованої сцени залюбки, під оплески. Під оплески і під очі. Давайте, заряджайте наш ефір. Прошло з тих пор, коли случився розмова, а там прав, хто він.
житті. Мені здається, якщо б така музика в мене звучала на моєму будинку... Я не чую, що ти кажеш! Гучніше, будь ласка! Я кажу, якщо б в мене був би такий будильник, я прокидалася б з першого разу. Тому, дівчата, я... Тебе є можливість передивлятися ефір або просто слухати гурт «Кошки-мишки», які зараз тут просто відлабали дуже класно. Ці студії зарядили і нарешті, от тепер всі прокинулися, всі, хто дивилися «Місто прокидається», тепер точно прокинулися. Дякуємо вам за цей драйв, за цей неймовірний просто драйв і позитив.